6 автомобільних і залізничний пункти пропуску функціонують на ділянці Мукачівського прикордонного загону на угорському та румунському кордонах. З початку року через ці КПП у обидві сторони пройшли понад 1 700 000 осіб та 385 000 транспортних засобів. Найбільше навантаження припадає на Лужанку та Вилок, в середньому по 500 000 осіб. Причина – літній сезон канікул, оздоровлення, відпочинку та туризму. В червні 2024 року кількість оформлених осіб зросла відповідно на 35% в порівнянні з англійським періодом до 1 червня. Транспортні засоби на 20%. Відповідно, автобуси в 3 рази кількість збільшилася. Разом з тим, порівняння в червень 2023 року, відповідно, це різниця в 3% орієнтовно. Загалом, з початку року, відповідно, за перше півріччя, нами було не пропущено на виїзд з України близько 3 170 осіб. Ігор Сірий каже, це, як правило, чоловіки призовного віку, які не мали законних підстав для виїзду. Серед них майже сотня з підробленими документами. Здебільшого це військово-облікові документи, посвідчення інвалідності, свідоцтва про народження. 17 липня, відповідно, закінчується двохмісячний період щодо внесення змін до законодавства по виїзду категорії чоловік осіб 18-60. Відповідно, ми з 0 годин 17 липня розпочнемо перевірку наявності достатніх підстав для перетину державного кордону чоловіками призовного віку, тобто категорії 18-60, відповідно, і у всіх 100% будемо перевіряти наявність військово-облікових документів. Тобто всі ці чоловіки зобов'язані були протягом попередніх 2 місяців звернутися до представників РТЦК, оновити свої відповідно дані. Окрім паперового військово-облікового документу, ми також будемо перевіряти відповідно резерв плюс, оскільки резерв плюс є таким ж самим аналогом, як і паперовий документ. Тобто 3 автомобільні та 4 залізничні, 2 з яких пасажирські пункти пропуску у зоні обслуговування Чопського прикордонного загону на словацькому та угорському кордонах. Найбільш завантажені Ужгород та Тиса. Порівнянні з минулим роком значно зростання пасажиротранспортного потоку на нашій ділянці не відбулося. Тобто він складає, що по пасажирах, що по транспортних засобах, в межах від 10 до 18%. З метою прискорення операцій і недопущення накопичення транспортних засобів прикордонним загоном вживається ряд вичерпних заходів. Із них виставляються додаткові прикордонні наряди, уточнюється взаємодія з суміжною сторотою з метою дотримання ритмічності руху транспортних засобів, застосовуються сучасні технічні засоби. Від півгодини до години час проходження процедури кордону автобусами згідно з визначеним часом прибуття електронною чергою. Е-черга працює також і для вантажних перевізників. Крім того, на брифінгу йшлося і про зміни у законодавстві. Березень 2023 року відбулися зміни у законодавстві і функцію утримання, експлуатації, розвитку, будівництва і капітальних ремонтів автомобільних пунктів пропуску було передано Агентству відновлення та розвитку інфраструктури. Служба відновлення розвитку інфраструктури у Закарпатській області отримала від Закарпатської митниці майно у 8 пунктах пропуску, які перебували на її балансі. Ця процедура завершилася у березні 2024 року. Відтак, повноцінну функцію щодо експлуатації і утримання ми розпочали у цьому році. За рахунок коштів міжнародних партнерів та донорів проводиться облаштування і благоустрій пунктів пропуску, каже Микола Ясевич, зокрема на КПП «Ужгород». Розширено смуги руху по пасажирській ділянці, замінено всі модулі для забезпечення комфортної роботи прикордонних і митних органів. Поремонтовано дорожнє покриття. По пункту пропуску Лужанка також здійснено заміну всіх модулів і також впорядковано дорожнє покриття. Тому фактично перешкод щодо забезпечення вільного проїзду немає на цих. У пункті пропуску Тиса теж стартували ремонтні роботи дорожнього полотна. За місяць-півтора почнуть встановлювати нові модулі. Усі пункти пропуску забезпечені генераторами, тож відключення світла не вплинуть на їхню роботу, запевнив Микола Ясевич.